За – 291. Рішення прийнято. Цим голосуванням парламентарі остаточно відправили депутатську недоторканність в минуле. Відтепер норми, які надавали такі привілеї народним обранцям, прибрані з усіх законів. У нас було в Конституції це питання виключено, але в законі про статус народного депутата, про регламент Верховної Ради, Кримінально-процесуальному кодексі була норма про депутатську недоторканність. Законопроект, який тільки що був проголосований, згідно якого виключається будь-яка депутатська недоторканність всіх саме нормативно-правових актах. Однак притягнути нардепів до кримінальної відповідальності, як і звичайних громадян, все одно буде неможливо. Адже їх фактично прирівняли до юристів. Тобто розслідування проти депутата може розпочати лише генпрокурор. Опозиція таку версію закону не підтримала. Ми пропонували, що потрібно в законі прописати не захищатися своїм генеральним прокурором і казати, що ми маємо піти взяти дозвіл генерального прокурора, кого можна розслідувати, а кого ні. А ми маємо прописати всі правоохоронні органи, які можуть розслідувати. Це має бути НАБУ, це має бути ДБР, це має бути спеціалізована антикорупційна прокуратура і ГПУ. Водночас нардепи не будуть нести юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання у Верховній Раді. Виняток – образа або наклеп. Втім, на думку політолога, де-факто недоторканність у нардепів зберігається. Адже фігура генпрокурора завдяки цьому закону стане занадто політизованою. Все будуть розуміти, якщо генпрокурор наш, значить він в відношенні нас не буде розбуждати уголовні діла, а в відношенні противника вполне можливо. Поэтому виходить, що должность генпрокурора, вона слишком політизується. І від того, який чоловік займе цей пост, буде залежати дальнейша політична судьба там, той чи іншої партії чи окремих депутатів. Ба більше, політологи зазначають, що таким чином Україна може взяти курс на формування тоталітарної держави. Адже генпрокурор найчастіше є людиною президента. Тож впливати на опозиційних або неконтрольованих нардепів гарант потенційно зможе завдяки такому механізму. Річ йде о зміні політичного балансу, о дальнішому трансформації нашої моделі управління з парламентсько-президентської в президентську республіку. От, к сожалению, які наслідки будуть мати цей закон. Депутатська недоторканність в Україні діяла з початку нульових. Офіційно вона скасовується з 1 січня наступного року. Володимир Гросл, Тамара Дмитренко, підсумки тижня, перший міський Київ.